реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горою хвилю підійма. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Бугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерю подає, а мати хоче навчати. Так соловейку надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата та соловейка не затихли. Мені 13-ї минало, я пася гніяти за селом. Чи так сонечко сіяло, чи то мені нічого було. Мені так любо-любо стало, не наче вбока, і вже прикликалось за паю. А я у собі обурений, молюся Богу, і не знаю, чому маленькому мені тоді так прив'язно молилась. Чому так весело було? Село на нашій Україні, не наче писанка село, зеленим гаєм поросло. Світуть сади і біліють хати, а на горі стоять палати, не наче диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди. Тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці. Грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, поросли тернами. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе досі і сивий дід. Біля хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі веселою цілує. Прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається. На вгороді коло броду верба похилилась, зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась. Плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється. А над нею молодою поганець сміється. Немає гірше, як в неволі про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині. Та ще й в неволі. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то вирнав, то потопав. Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди, нагрілися і полягали спати, і забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра вогню великого. Тліє, не вгасає. Жде підпалу, як той месник. Часу дожидає. Злого часу. Тліла іскра. Тліла, дожидала. На розпутті широкому. Та й гаснути стала. Була весна. Чорну землю сонно розбудила. Квітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. А туман неначе ворог закриває море, і хмареньку рожеве, і тьму за собою розстилає туман сивий.
І тьмою німою оповиє тобі душу, що не знаєш, де діттись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, о там-то милою стівоєми ненагодованою голу застукали сердешну волю. Лягло костьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові, напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих. Не ріки, море розлось, огненне море. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Як помру, так поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні милій, щоб плани широкополі і Дніпро, і круче, було видно було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море, кров ворожу отайдія і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Та вражою злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, злі її люди. Присплять лукаві і в сні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені! Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Слава Україні! Героям слава! Стала весна, Тарас Григорович Шевченко. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічила її рясно, первінком укрила, і на полі жайворонок соловей ковгає, землю убрану весною вранці зустрічають. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучою мру, усе з собою заберу, малого сліду не покину, на нашій славній Україні. На нашій, на своїй землі, і не пом'яну батько, сину, не скажу синові, молись. Молися, син, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди. Присплять лукаві і вогні. Її окрадену забудуть. Ох, не однаково мені. Наша дума, наша пісня не вмре! Не загине, от де люди наша слава, слава України! Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.